Російська війна проти України продовжує забирати життя молодих захисників. Із командиром стрілецького загону 92-ї механізованої бригади Вадимом Єфімовим, що загинув 8 листопада у бою в населеному пункті Невське Луганської області, від осколкового поранення попрощався Кривий Ріг. Ще у юності Вадим проходив службу у повітряно-десантних військах. У цивільному житті чоловік трудився газоелектрозварювальником на гірничому підприємстві. А з початку повномасштабного вторгнення Вадима мобілізували. І хоча можливості систематично спілкуватися з чоловіком пані Аліна не мала, дружина загиблого зізнається. Радували хоча б короткі звістки, що у коханого все гаразд. Жінка каже, 9 років подружнього життя із Вадимом залишиться кращим часом. Коли була зв'язь, відписувався, а мобільної зв'язі не було. Завжди писав, я живий, здоровий. С ним было все, яркие моменты. С ним не было никогда скучно. Он вообще хороший муж. Не стримує сліз над труною військового і подруга родини пані Олександра. Її чоловік разом з Вадимом товаришували не один рік поспіль, тож дружили, як то кажуть, сім'ями. У скорботі на кладовище Олександра за двох, адже у її чоловіка, також військовослужбовця, попрощатися із другом не виявили змоги через участь у боях з окупантами за визволення нашої землі. З ним часто на рибалочки були везде. Дуже не вистачає. Очень соболезную всем родным. Очень тяжело, что муж не приехал, потому что не пустили на боевых действиях. Все будет хорошо, и муж отомстит. Поховали Вадима Єфімінка на центральному кладовищі разом з іншими героями, що віддали своє життя за нашу державу і свободу. Редакція першого міського розділяє біль втрати із рідними полеглого військового Вадима Єфімова. Вічна та світла пам'ять. Герої не вмирають. Маріула Куліч, Борис Трохтій. Перший міський.